Тож, а ми продовжуємо нашу програму «Ранок по-київськи», тож залишайтеся з нами, бо далі буде найцікавіше. У нас тут будуть кавказькі танці. Запальні. Тож, запальні кавказькі танці. Ми повернемось до вас за кілька хвилин. Не перемикайте. Це «Ранок по-київськи», ми продовжуємо. Кавказ – гордий край із гордими людьми і незмінними традиціями. Саме тому кавказькі танці практично не змінюються з часом. Адже молодь чітко слідкує традиціям, принципам і правилам життя своєї країни. Іноді кажуть, що кавказькі хлопці спочатку вчаться танцювати, а вже потім ходити. Саме такий чоловік завітав до нас сьогодні у студію і вже готовий розказати детальніше про ці дивовижні танці. Керівник школи кавказьких танців Ніджат Мірзоєв вже у нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Раді бачити вас в нашій студії. Також ми знаємо, що так історично склалося, що культура Кавказу, вона дуже різноманітна і багатогранна. От яке значення для вас в житті мають танці? Ну, як і для кожного танцора, для мене всім добре утро, хотів би поприветствовать на начало. Как и для всех, для меня танцы, конечно же, занимают в моей жизни очень большое, ну, занимают большое место, значимое. А кавказские танцы еще больше, потому что это связано напрямую с культурой, с традициями наших народов, наших предков, наших родителей, дедушек, прадедушек и так далее. И в кавказских танцах больше всего, что мне нравится, что ну, в них как бы заключается нравственность, характер, воспитание. Вот, ну, то есть, вот кавказский танец, может, лезгинка, единственный танец в мире, ну, если не ошибаюсь, конечно, в котором парень не прикасается к девушке, и при этом всем он признается ей в любви, то есть, своими движениями и так далее. То есть, но не прикасается к ней. Вот. А от щодо історії створення, це всьому світу відомий танець, лезгінка. А як його винайшли? Про що в цьому танці розповідають танцівники? Ну, іменно в лезгінці є різні видності лезгінки, да? Тобто, класично, да, зупинимось. Да. Ми зараз поговоримо про види, а щодо класичної? Є, так, да, більш модернізовані, які більш сучасні в світі. Вот. Лезгінка, ну, як чаще, вона будто примінялась на Кавказі, як варіант, один із варіантів знайомства парня с девушкой. Вот. Так как я до этого говорил, что ну, Кавказ чуть другое как бы, правило знакомства и так далее, и так далее. То есть они не имеют прямо подойти к девушке, познакомиться и так далее. Раньше. То есть, и они пользовались моментом, вот, когда свадьбы были, какие-то мероприятия, и они выходили вот, путем лезгинки и приглашали девушку на танец, и тем самым своими движениями, кладя руку на сердце, і виражали їй свою любов. Тобто ось цей рух, який ви щойно показали, це означає, що він кладе руку ну, на серце? Ну так, руку на серце ставимо, да, вот. І от дівчинка під рукою, тобто він виражав свою любов. Тобто мої чувства ісходять від моєго серця. От відсюди. І от супроводжував дівчинку, що вона під моєю захистою.